Офіс президента України і президент Зеленський поставили на потік відмивання грошей. От. Від продажу зброї на потреби ЗСУ. Також вони роблять диверсії проти ЗСУ, знищуючи та знімаючи ряд озброєнь з натівських так званих озброєнь поставок. Просто домовилися вже, щоб знімати оптику. А навіщо ви це робите, пане президенте? Щоб ЗСУ програла? Ну, так хто ж тоді агент Кремля? Не ви часом. Ну, от і все. Тому підписуйтесь на це канал. Робіть репости, лайки, продвигайте це відео в тренди Ютубу. Знищимо українську та російську пропаганду. Помножимо на нуль Скабєєву та її чоловіка. А також Соловйова, який був побитий, до речі, недавно. Чи я йому співчуваю? Ні. Не треба було брехати, Соловйов. От і все. Порада. Не брехати.